До Петрівського відділення поліції в період з 23 по 29 березня 2020 року надійшло 79 заяв та повідомлень громадян, в тому числі 8 з ознаками кримінальних правопорушень, відомості про які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Враховуючи введення на території нашої держави режиму надзвичайної ситуації, окремо слід зупинитись на зверненнях, пов'язаних з недотриманням умов карантину жителями нашого району. Так, за минулий тиждень надійшло 5 таких повідомлень, а саме вони стосувалися порушення умов самоізоляції, продажу споживчих виробів з порушенням санітарних норм, діяльності об'єктів торгівельної мережі, функціонування яких на період карантину призупинено. Поліцейськими своєчасно відреагувано та перевірено кожне з вказаних повідомлень, з громадянами проведена профілактична робота. В кожному з випадків наголошено на суворому дотриманні карантинних обмежень та попереджено про відповідальність за порушення умов карантину. Поліцейськими протягом тижня по 5 кримінальним правопорушенням встановлено осіб, що їх вчинили, в тому числі 2 – це злочини, пов'язані з крадіжками чужого майна громадян. Розшукано 2 осіб, які перебували в державному розшуку. Окрім цього, оперативниками відділення поліції за тісної співпраці з працівниками Петрівської виправної колонії номер 49 викрито засудженого, який відбуває покарання в зазначеній колонії. Останній організував та здійснював шахрайство через мережу інтернет. Він розмістив на одному із сайтів оголошення про продаж техніки та в подальшому шляхом обману заволодівав коштами громадян, які здійснювали передоплату за придбання вказаного товару. Наразі у засудженого вилучено мобільні термінали, чорнові записи про розміщення оголошення, суми отриманих коштів. Активно продовжується робота з встановлення всіх потерпілих від злочинної діяльності. Наостанок. Звертаюсь до мешканців району, які повернулися з інших регіонів України, в тому числі з-за кордону, з вимогою безумовного дотримання умов самоізоляції. Будь ласка, утримуйтесь від контактів з іншими особами, окрім тих, з якими спільно проживаєте, максимально обмежте відвідування громадських місць. Поліція буде продовжувати заходи, пов'язані із дотриманням карантину на території району. Кожен із мешканців може долучитися до вказаної діяльності, в тому числі шляхом інформування за коротким номером 102 про відомі вам факти порушення умов карантину.